Високий сором'язливий красень з надзвичайно сумними очима. Таким я вперше побачила героя сьогоднішньої програми на ім'я Василь Дзюбан. Демобілізованого в березні 2015 року військовослужбовця 79-ї Миколаївської окремої аеромобільної бригади. А в березні 2014-го, коли тільки почались кримські події, Василя, який колись саме в десантних військах проходив строкову службу, знов призвали до армії. Україна не могла вговтатись від зради кримчан. Миколаївські військові першими вирушили на захист південних рубежів. Власне, війна для Василя з цього і почалась. Захват Криму пішов в марті місяця. Отримав повістку по мобілізації, був призван 79-ю бригаду. І з марта місяця проходив службу в 79-й бригаді. Сначала охраняли южные рубежи, под Крымом. Соответственно, с этих моментов для меня это все и началось. Коли наші військові знаходились поблизу півострова, ймовірність подальшого розвитку подій на сході країни обговорювалась. От тільки ніхто і гадки не мав, що все буде саме так. Більше була, скажімо так, опасения, что с Крыма пойдут, были же, как говорится, там попытки проникновения, что пресекалось. Вероятность, понятное дело, что была, потому что это приграничные зоны с Россией, и эффективнее всего пойти наземным путем, так как с Крыма невыгодно технику даже переправлять, потому как это затруднительно через Керченскую протоку и боеприпасы, и технику. Понятное дело, что, скажем так, вероятнее всего, что пошли бы все-таки с тех границ, с которых как бы и пошли. Отримавши повістку, Василь не вагався. У десантників є гасло «Ніхто, крім нас». Народився Василь Дзюбан в Южно-Сахалинську, і дитинство його пов'язано саме з Росією. Під час строкової служби присягав на вірність вже Україні. А присягають у житті тільки один раз. А хто крім нас, якщо не ми? Хоча, прийдя в 79-ю, багато хлопців було з інших родів військ, і кожному низький поклон, виконували свою задачу на 100%. В минулому році, коли Василя мобілізували, він отримав посаду водія евакуаційного відділення. Після кримського кордону нетривалий час у херсонських лісах. Потім, коли почали надходити перші звістки про втрати української армії, бригаду направили до Донецької області. А вже потім, коли розвернулися события вот эти под Донецком, когда уже 95-я, 25-я бригада начала нести большие потери, нас кинули уже туда на усиление. Пошло Волноваха, Славянск, Красный Лиман. Закончил уже под Зеленополем. Цивільній людині, яка протягом багатьох років жила у комфорті, вмить стати військовим у повному розумінні цього слова було надзвичайно важко. Тим більше, коли пороху довелось понюхати не на полігоні, а під час справжніх бойових дій. Мені, як будівельнику, я мастером на стройці роботи, це, понятне діло, непривично. Я думаю, що будь-якому здравому чоловіку це непривично, ненормально, неестественно. Перший бій, в якому Василю довелося взяти участь, стався під Красним Лиманом. Тоді колона миколаївських десантників потрапила до засідки. З новачками проводили попередню бесіду, розповідали, як треба себе поводити в екстремальних ситуаціях. Втім, все одно бій став несподіванкою. Мої наставники розказували, що треба, як говориться, все відбросити в сторону і виконувати свою задачу, вивести як можна більше хлопців з поля бою. Чим, в принципі, і займалися. Під райгородком 3 июня нас тоді перший раз на колону напали. І моя робота була вивезти як можна більше хлопців. Вивезли тоді. Страху не було, лише надзвичайне хвилювання. І навіть не за своє життя, а за те, щоб вчасно і якісно виконати завдання. Адже від цього залежало життя багатьох інших людей. Волнение было, потом уже после всего этого отходняк, можно так выразиться, пошел, естественно, так
Ну, в общем, старался выполнить свою задачу. Ну, понятное дело, что в любом случае это страх какой-то присутствует. Ну, если можно так выразиться, здоровый страх. Но в первую очередь был страх не выполнить ту задачу и не доставить ребят на блокпост, щоб дальше їх вивезли. На війні важливо розуміти, що поруч із тобою людина, якій можна довіряти, на яку можна покластися 100%. Василю пощастило, поруч були такі люди. Мені попався достойний командир, який не раз спасав мені життя. От, це Соколовський Руслан. Зараз служить майором в 79-й бригаді. От. Я считаю, ну, мне с командованием, непосредственным командованием повезло. Я служил также с Евгением Пивнем, майором, который погиб в аэропорту. Очень достойный офицер. Жаль, конечно, что государство недостаточно, скажем так, оценила его подвиг, его подавали на Героя Украины, а вручили его семье Богдана Хмельницкого третьей степени. Я считаю, это, мягко говоря, несправедливо. У Василя Дзюбана на сході була важка робота, фізично. А от про емоційний стан годі й казати. Його та товаришів завданням було евакуювати поранених з поля бою. Чи не щодня доводилось брати на себе тяжку відповідальність, вирішувати, кому з важкопоранених дати шанс на життя. По законам війни першими вивозять тих, кого можна транспортувати, тобто хто витримає шлях до найближчого шпиталю. Хоча наші медики намагалися рятувати всіх. Мені, як водителю, ну, не була така, как бы, как правильно сказать, задача решать, кого спасать. Это в первую очередь, да. Так как есть у медиков такое понятие, что спасается тот, кого можно доставить. Ну, как зачастую, как получается, что стараемся оказать всем помощь. Но самая большая проблема – это видеть, как погибают ребята на глазах. И вроде бы, что можно оказать помощь, и понимаешь, что уже не успеешь. Слова Василя підтверджує і його бойовий товариш, медик Петро Павлюк. І завжди запитували це, до сих пор пам'ятається, я буду жити, я буду жити. Це, напевно, найважче. Не так важко мені були ці всі бої, ці всі стрільби, все це було важко. Кажуть, очі друзів після таких поранень і їхні оце надія, що їм ти скажеш, що да. Слава Богу, що мало загинуло, це в Савромогилі, нас двоє чоловік загинули, і оце в Олексіївському. А так більшість, що спасли, і в хлопці навіть були важкі поранення, і легкі, але важке це було дивитися на хлопця і казати йому, що все добре, все буде жити. Оце саме важке. Неможливо стільки разів дивитися на смерть інколи у найжахливішому її прояві і зберегти здоровий глузд. Не збожеволіти там допомагала підтримка родини і абсолютно чужі діти. Малеча, яка присилала на фронт зворушливі листи з теплими словами. Ці папірці суворі військові носили із собою, прикрашали ними стіни тих місць, де жили. Велика радість – це коли приїжджали волонтери і привозили ось такі фенічки. Ну, дети плели, вот, извините. Василь впорається з емоціями і повертається до нас. Вот эти вот рисунки, поделки, ну, это помогало, это поддерживало, это, скажем так, надихало. Петро Павлюк додає, допомагає віра.
Там навіть закоренілі атеїсти пригадували слова молитов. Хлопці, наприклад, я так, що в тому вже не вірив, там до церкви не ходив, але там, повірте, всі молилися, коли було важко, і тому що дійсно знаходили в чомусь спасіння. Тому що треба мати якусь, як кажуть, віру, до чого йти, і мрії, і все, тоді вони трохи допомагають. Війна для Василя закінчилась в серпні минулого року, коли під Амвросіївкою він отримав важку контузію. А крім того, через серйозні фізичні навантаження постраждали ноги, довелося оперувати. Втім, покинувши госпіталь, він залишився в армії до кінця строку мобілізації. Якщо сьогодні знадобиться його допомога, він повернеться до своєї частини. Ну а як іначе? Звісно. Війна залишила Василю багато спогадів. Все пережите і сьогодні повертається до нього у снах. І, мабуть, триватиме це довго. Його життю на сході не позаздриш. Дякувати Богові, що інколи, здавалося б, драма завершувалась позитивно. Як то під Сіверськом, коли про одного хлопця, якого рятував Василь, говорили, жити залишилось лічені години. Сашу Пономарьова і Базенюка Сашу. От. У Базенюка Саши був пневмоторикс, простреленная легкая, а у Пономарева было, ну, прострелен позвоночник. Он уехал сейчас в Израиль лечиться. Вот, Александр ждет тоже операции по установке имплантов ребер. Вот, ну, выжил, а на тот момент Саше Базенюку, ну, говорили, що більше суток не проживе. Ну, запомнилось, звісно, то, що обзванювали госпіталь, спрашували, як ребята. От, і порадувало, що через сутки Саша вже листав інтернет і сообщав там своїм родним, що з ним все в порядку. Війна навчила Василя Дзюбана багатьом речам, а головне – дала вірних друзів, готових надати надійну підтримку, як на полі бою, так і під час звичайного інтерв'ю. Вася у нас і хоробрий, є, гордиться ким батькам його, сином своїм, і дружині, і дочці, тому що це якесь справжнє герой. Тут можна чітко сказати. І зараз легше, я хотів би сказати, що з хлопцями нашими легше з Васею зустрічаємося так, і навіть в мене в житті легше спілкуватися. Ну, у нас якісь є свої теми, там, навіть не до спільні, не до спогади, ну, ми можемо там навіть не про війну, ми можемо просто поговорити, можемо просто помовчати. Ну, це набагато легше, ніж заставляти себе якимось співрозмовником про щось говорити, видумувати. А так ми сіли там щось, задумались, ну, помовчали. Ага, щось згадали, хто перший сказав, почали розмову. Щоб приємно, як кажуть, мати такого товариша і друга, бо тому що це, знаєте, дружба і все це пізнається в важкому. А вже після такого, що пройшли, це вже, знаєте, щоб впевнений в людині на 100%.